летели по камню. Все, мы летели по камню. Ла-ла-ла-ла-ла. Где? Мусорка? Вот это сюда надо свалить. Компот. Компот! Что тебе показать? Миссу моего. Какого это твоего? Ты сегодня рассказывала в садике стишок? Да. А расскажи другой стишок про Биг, Иванко. Поляду. Загубив. Он там поляду. Нумо. Хлопці. Не гуляйте. Швидко. Холоду сухайте. Хлопці. Холоду знайшли. Були витати вас прийшли. З. Рі. Зіпли. Різд. Борти з дому. З різдвом. З Різдвом. Що з Різдвом? Привітати з Різдвом. В Різдвом привітати вас. З Різдвом Христовим. З Різдвом Христовим. Будьте здорові. Правильно. Покажи нам. Покажи. Будьте здорові.